Так, ну і тепер переходимо до цього надзвичайно важливого значення групи означення. Значить, непорожня множина ж, на якій визначено бінарну алгебраїчну операцію зірка. Значить, непорожня множина ж, на якій визначена бінарна алгебраїчна операція зірочка, називається групою, група, ж, так, зірочка, бінарна алгебраїчна операція, значить, ж, зірочка, називається група, якщо виконуються наступні умови, які називаються аксіомами групи. Перше. Для будь-яких двох елементів А, Б і Ж, А, зірочка, Б належить до Ж. Так звана замкненість. Перша аксіома, так звана замкненість. Для будь-яких двох елементів А, Б і Ж, А, зірочка, Б також належить до Ж. Замкненість. Друга умова. Для будь-яких А, Б, С і Ж, А, зірочка, Б, зірочка, С дорівнює А, зірочка, Б, зірочка, С. Асоціативність. Перша – замкненість, друга – асоціативність. Третє. Зараз ми все обговоримо, обсудимо. Третє. Існує елемент Z, так пишеться як О з колястою лінією. Існує елемент Z, вже що для будь-якого А і Ж, А зірочка З дорівнює З зірочка А і дорівнює А. Існування нейтрального елемента. Ну, мається на увазі нейтрально відносно операції зірочка. Існування нейтрального елемента. Існування нейтрального елемента відносно операції зірочка. Четверте. Для будь-якого А і Ж існує елемент А-штрих і Ж такий, що А зірочка А-штрих дорівнює А-штрих зірочка А і дорівнює Z. А що, якщо виконуються ці чотири умови, то це група. Якщо додатково виконується ще п'ята умова, це вона додаткова. П'ята умова для будь-яких елементів А, Б і Ж. А зірочка Б має дорівнювати Б зірочка А. Ця умова як називається? Значить, четверта, казав, як називається? Четверте існування симетричного. Четверте. Третє – це існування нейтрального. Четверте – існування симетричного. П'яте – як називається? Комутативність. П'яте правильно, комутативність. Значить, якщо виконується додатково ще п'ята умова, то група називається комутативною. Якщо виконується комутативність, то група називається
комутативною або Абелевою, на честь норвезького математика Нільса Генріха Абеля. Абелева група. Якщо додатково виконується ще п'ята умова, то група називається Абелева. Ну, про Абеля, що можна сказати? Це був, він помер молодим, здається, десь віці 28 років. За цей час він зробив надзвичайно значний внесок в математику, в алгебру, математичний аналіз. Ну, якщо ви знаєте, є так звані Абелеві інтеграли. Ще не вчили? Ні? Ну, от є так звані Абелеві інтеграли. Далі. В алгебрі що зробив Абель? Ну, от, зокрема, чому групи називаються Абелевими? Він довів, що рівняння п'ятого степеня не розв'язані в радикалах. Що це таке, знаєте, да? Чи ні? Не знаю. Квадратні рівняння всі вмієте розв'язувати? Всі. Оце квадратне рівняння розв'язується в радикалах. Що це означає? Це означає, що хоча б один з коренів цього рівняння виражається через коефіцієнти цього рівняння з допомогою операцій, чотирьох арифметичних операцій, додавання, множення, віднімання, ділення, так? І ще додатково за допомогою коренів, тобто радикал. Так? От ваша формула коренів квадратного рівняння показує, що там бере участь лише от, коефіцієнти коефіцієнти рівняння, так? Потім, хто там, Кардано, Феррарі та інші товариші, вони знайшли відповідні формули для рівнянь третього степеня і для рівнянь четвертого степеня. Тобто вони також один з корнів якимось чином виражається через коефіцієнти цього рівняння. І ось так само через корені, операції додавання, множення, віднімання та ділення. І от залишалося відкритим питання про рівняння п'ятого степеня. Так от виявляється, що довів Абель, що рівняння п'ятого степеня в загальному випадку корені через коефіцієнти не виражаються. Тобто не розв'язуються в радикалах. От. А ще був такий математик, який, про якого також він активно використовував поняття групи, це Галуа, Еверіст Галуа, французький математик. Він зробив, він теж загинув дуже молодим, здається, десь в 22 роки, якщо не помиляюсь. Ну і насправді, от, щоб ви розуміли, людина в 22 роки зробила внесок в математику, який змогли оцінити лише через 50 років після його смерті. Тобто настільки потужною була його ідея, що ну, в той час її не оцінили, її не зрозуміли. І просто не могли оцінити і зрозуміти. Читали Козьму Прудкова, що «многі віщі нам не понятні не тому, що наше поняття слабе, а тому, що ці віщі не входять в круг наших понять». Так от, так само, мабуть, щось відбулося з працями Галуа. Тобто їх просто не могли зрозуміти, тому що їх не могли зрозуміти. Ну і от Галуа зробив вся, скажімо так, ну, сучасна алгебра, одна з рушійних сил – це саме праці Галуа. Тобто ідеї Галуа, які він висунув. Ну і до чого я все це кажу? Йому було усього 22 роки, коли він загинув. Тобто, насправді це називається дерзайте, і у вас також є багато відкриттів, які ще залишаються, можна зробити, і які ви можете це зробити.
Так. Так от, що зробив Галуа? Галуа дав умови, дав умови, при яких рівняння загально будь-якого степеню розв'язується в радикалах. Тобто, які умови має задовольняти це рівняння, щоб воно розв'язувалося в радикалах. І він активно експлуатував поняття групи. Тобто він це зробив за допомогою розгляду цих понять групи. Ну, ви будете, можливо, пізніше ще розглядати на честь Галуа названі скінченні поля. Поля Галуа. Це скінченні поля. Тобто поля, які складаються з скінченної кількості елементів. От якщо сьогодні дійдемо, то якраз про приклади скінченних полів я покажу, і от якраз це буде, будуть називатися полями Галуа. Так, тепер повертаємось сюди. Значить, перша аксіома, замкнення, вона є певним чином зайвою. Ось тут чому? Тому що замкненість дублює що? Поняття алгебраїчності. Так? Ми вже сказали, що зірочка має бути бінарною алгебраїчною операцією, але ми його дублюємо ще раз. Тобто замкненість це, ми говоримо, що результат операції належить до множини G, з якої беруться ці два елементи. Друге, це асоціативність. Значить, ну, по тих прикладах, точніше, по тому, що ми розбирали раніше, про матриці ми говорили, да, про операції додавання векторів, множення векторів, ми бачили, що асоціативність вона відіграє важливу роль. Да? Значить, в чому полягає її роль? Її роль полягає в тому, що ви, якщо асоціативність виконується, то ви не маєте замислюватись над тим, що, яка у вас операція в пріоритеті. Тобто, якщо написано підряд А, зірочка Б, зірочка С, то ви байдуже, чи ви виконуєте спочатку першу зірочку, а потім другу, чи ви спочатку виконуєте другу зірочку, а потім першу. Це все значення немає, ви можете писати все це без дужок. Оце те функціональне навантаження, яке несе на собі друга аксіома групи. Третє. Третє і четверте. Пам'ятаєте, я вам вже казав чи не казав. Квантор існування і загальності, квантор загальності і існування. Це принципово різні речі. Було? Казав? Розповідав, да? Значить, оце що означає? Існує, ну так би мовити, один для всіх, да? От третє, існує він, ну, один для всіх. Ну, насправді, те, що він один, це ще треба довести, але от ми сприймаємо таким чином, як існує для всіх. А тут для кожного існує свій. Зрозуміло, да? Тобто різниця є. Значить, ось тут це елемент існування нейтрального, тобто існує нейтральний для всіх. І четверте, існування симетричного. Для кожного елемента існує свій симетричний. Це все зрозуміло, так? Так. Далі. Приклади. Приклади груп. Ну, перш за все, ось лінійка груп, множина Z відносно операції додавання, множина Q раціональних чисел відносно операції додавання, множина R дійсних чисел відносно операції додавання. Усі вони утворюють групу. Ну, кожна з них утворює групу відносно операції додавання. Ну, для прикладу, давайте подивимось, давайте там, наприклад, множина раціональних чисел. Значить, замість зірочки ми беремо операцію додавання. Да? Сума двох раціональних чисел є числом раціональним? Є. Якщо ми можемо використати асоціативність для додавання раціональних чисел виконується? Да, А плюс Б плюс С дорівнює А плюс Б плюс С. Чудово. Є нейтральний елемент відносно додавання? Є. Який? Нуль. Значить, який би існує нуль, що який би елемент ви не взяли, А плюс нуль дорівнює нуль плюс А дорівнює А. Так? І для кожного елемента існує такий елемент, який в сумі з цим дає нуль.
Як він називається? Протилежний. Так? Для кожного елементу існує протилежний. Значить, це є множина раціональних чисел відносно операції додавання, утворює групу. І як до умови виконується? Виконується. Значить, це група буде абелева, да, або комутативна. Ну, так само про кожного з них. Значить, наступну лінійку прикладів утворює такий. Значить, Z зірочкою відносно множення. Q з зірочкою відносно множення. І E з зірочкою відносно множення. Тепер, що таке множення? Точніше, що таке зірочка? Z зірочка – це множина чисел 1 і мінус 1. Q зірочка – це множина Q без нуля. І множина R зірочка – це R без нуля. Ну, чому Z так, а в Q і R по-іншому, це ми розглянемо сьогодні, але трошки пізніше. Як що таке зірочка, ми розглянемо пізніше, але як приклад ми можемо записати вже зразу. Ну, дивіться, що знову ж таки, от беремо, наприклад, множину Q зірочка. Це що таке? Це множина всіх раціональних чисел без нуля. Да? Значить, дивимося, операція множення. Добуток двох раціональних чисел. Є числом раціональним? Є. Добуток раціональних чисел володіє асоціативністю. А помножити на Б, помножити на С, дорівнює А помножити на Б і на С. Так? Значить, є. Нейтральні відносно операції множення є в множині раціональних чисел? Ні. Одиниця, що ж ні? Є одиниця. Ви берете будь-яке число, множите на один і ви отримаєте це будь-яке раціональне число. Тепер, для будь-якого раціонального числа відмінного від нуля існує таке число, що при множенні на нього ви отримаєте одиницю. Існує обернене, да? Оскільки число не нульове, то для нього існує обернене. Ви на нього множите і отримуєте одиницю. Значить, множина раціональна кузірочка відносно операції множення утворює групу. П'ята умова, п'ята аксіома також виконується, отже це також буде абелова або комутативна група. Так. Що ще я забув сказати? Значить, якщо множина вже скінченна, то група називається скінченною. І кількість елементів множині вже називається порядком групи. Якщо множина вже нескінченна, то група відповідно називається нескінченною. Значить, серед цих прикладів груп, що ми написали, лише Z зірочкою відносно операції множення є скінченною групою. Да? Вона складається з двох елементів. Одиниці і мінус одиниці. Так? Так, тепер рухаємось далі. Ще приклади груп. Це ZM відносно операції додавання. Минулий раз, пам'ятаєте, ми розглядали яку? Z4, так? Відносно операції додавання. Ну, нагадаю, давайте нагадаємо, щоб було чітко зрозуміло. Значить, тут у нас 0 зриску, 1 зриску, 2 зриску, 3 зриску. 0 зриску, 1 зриску, 2 зриску, 3 зриску. Операція додавання. Значить, це ми беремо, давайте так, я тут виправлю на Z4. А там насправді можна брати будь-яке. Да? Що таке Z4? Ну, от по-простому, це множина всіх остач приділені на 4. Да? Але кожна риска означає, що це насправді не число, а множина всіх чисел, які приділені на 4, дають остачу. Там, наприклад, якщо один з риску, то це множина всіх чисел, які приділені на 4, дають остачу 1. Наше додавання, пригадуємо, таблиця 0, 1, 2, 3. Тут буде 1, 2, 3. 1 плюс 1 буде 2, 1 плюс 2 буде 3, 1 плюс 3 буде 4, але 4 замінюємо остаточне відділення на
4, да, значить це буде скільки? 0. Або числом конгруентним. А що тут буде 3 з рискою, тут буде відповідно 0 з рискою, 2 плюс 2 це буде 0 з рискою, тут буде відповідно скільки? 1 з рискою, 1 з рискою, тут буде 2 з рискою. Да? 3 плюс 3 – 6, але за модулем 4 це буде 2. Так от дивіться, оця множина за 4 відносно операції додавання, вона також буде групою. Перше – замкненість. Замкненість, да? Звідки видно, що операція замкнена? А з таблиці, тобто які б ми не взяли результати, за межі елементів 0, 1, 2, 3 ми не виходимо. Да? Далі, асоціативність. Ну, насправді можна перевіряти асоціативність безпосередньо розглядаючи. Усі виходить скільки? 4 в третьому степені, це 64 варіанти. Да? Ну, можна ось таким чином дивитися. Ну, асоціативність тут виконується. Далі, третє, існування нейтрального. Очевидно, нейтральним буде 0. Так? 0 буде нейтральним, тому що якби ви 0 не додавали, це елемент залишається на місці. І четверте, існування симетричного елемента, тобто існування протилежного, да, відносно операції додавання. Я ще забув. Ще забув таблицю, ну зараз таблицю, розповім про таблицю. Наше, дивіться, що у нас відбувається. Для кожного елемента, дивіться, в рядку кожного з елементів є нулик. Це що означає? Що протилежним до нуля є нуль. Тому що нуль плюс нуль дає нуль. Да? Протилежним до одиниці є трійка. Тому що один плюс три дає нуль. Да? Протилежним до двійки є двійка. І протилежним до трійки є одиниця. Так, тепер, що я забувся сказати, намалювати таблицю. Малюю таблицю зараз. Значить, я ось тут її намалюю, вже вибачайте на світлому місці. Значить, зірочка, додавання і множення. Значить, частіше за все у нас трапляються операції під назвою або додавання, да, так як ми звикли, або множення. Значить, це у нас операція, оце додавання, а оце множення. Так, якщо група відносно операції додавання, то вона називається адитивна. Якщо група відносно операції множення, то вона називається мультиплікативна. Тепер вираз. Якщо вираз іде А, зірочка Б, то це буде сума, і позначається А плюс Б, а тут буде добуток. І позначається А помножити на Б. Далі, якщо елемент нейтральний, то він позначається Z. Відносно операції додавання нейтральний елемент називається як? Нульовий. Нуль. Так і позначається нуль або ось цим Z. Якщо нейтральний відносно множення, то він як називається? Одиниця. Так? Тому що відносно множення у нас нейтральна одиниця. Одиниця. І позначається 1 або є. Це не основа натурального логарифму. Це просто є. Бо хтось у мене на попередніх лекціях питав, це число Ейлера? Кажу, ні. Це не число.
Далі. Симетричний елемент. Симетричний елемент. Значить, в означенні він йде як H'. А ж якщо відносно операції додавання, то він називається протилежний. І позначається мінус А. Якщо відносно операції множення, то він називається обернений. І позначається А в степені мінус 1. Позначається А в степені мінус 1. Ну і якщо у вас є декілька елементів за підряд одного і того ж самого, значить А, зірочка А, зірочка А і так далі, N разів, то відносно операції додавання він називається кратним, кратне N помножити на А, а якщо відносно операції множення, то це називається степінь. А в степені n. Ну, це такий коротенький словничок. Тобто, насправді, ми маємо ось таку, ну, термінологію. А ще дивіться, ось тут у вас що виходить? Оце у вас три адитивні групи, так? Ось перший рядок. Другий рядок – це у вас три мультиплікативні групи. Оце Z4 відносно операції додавання, це буде група яка? Адитивна. Так, це адитивна. Тепер, приклади алгебраїчних систем, які не є групами. Приклади алгебраїчних систем, які не є групами. Приклади алгебраїчних систем, які не є групами. Так. Давайте я десь. Я вже ось тут зітру, добре? Ага. Значить, ну, наприклад, з натуральними числами. Множина натуральних чисел. Відносно операції додавання. Це не є групою. Чому? Дивимось. Перша аксіома виконується. Множина натуральних чисел відносно операції додавання. Сума двох натуральних чисел є числом натуральним? Є. Асоціативність додавання натуральних чисел виконується? Виконується. Нейтральний елемент відносно додавання множини натуральних чисел існує? Ні, не існує. Який нейтральний? Ноль – це число ненатуральне. Там, де за кордоном, вони ноль вважають натуральним числом. У нашій науці ноль – це ненатуральне число. Значить, у вас нуля немає, вже третя аксіома не виконує. Так? Хорошо, давайте, наприклад, якщо ми додамо, розданемо множину натуральних чисел разом з нулем відносно операції додавання. Ну, хорошо. Дописали на нуле, так? Да? Це буде групою? Ні. Третя умова виконується, а четверта не буде виконуватися. У вас все одно для кожного елемента немає протилежного. Да? Значить, нолік вас тут не врятовує. Далі, наприклад, я тут писав, да? Дивіться. Множина Z відносно операції віднімання не є групою. Ну давайте я тут напишу. Приклади не групи, да, там де ви пишете. Z відносно операції віднімання. Це не група. Чому? Різниця двох цілих чисел є цілим числом? Є. Але вже асоціативність у вас порушується. Тому що 5 мінус 3 мінус 2 це не 5 мінус 3 мінус 2. В одному випадку це буде 0, в іншому випадку буде 4. Да? Тобто асоціативність не виконується. Ну, дивіться, цим насправді ще пояснюється, чому ми не розглядаємо операцію віднімання, як
такої з основних операцій. Да, пам'ятаєте, Одесі, ось тут ми коли починали, ми казали, на Z задано операцію додавання і множення. Так? На Z задано операцію додавання і множення. А от віднімання це що таке? Це ми з вами казали минулий раз, це розв'язок рівняння А плюс X дорівнює B. Да? От, робили. Значить, Z відносно операції віднімання не є групою, тому що не виконується асоціативність. Наприклад, множина натуральних чисел відносно операції віднімання також не є групою. Чому? Бо навіть замкненість не виконується. Да? Тому що різниця двох натуральних чисел не завжди є натуральним числом. Далі, із таких прикладів, що у нас були, наприклад, множина, давайте так візьмемо, множина цілих чисел, давайте візьмемо так, цілих чисел відносно операції множення. Це не є групою. Чому? Дивимось. Добуток двох цілих чисел є цілим числом? Є цілим. Давайте навіть я зроблю зараз трошки інакше. Не Z, а натуральні. Да. Візьмемо натуральні числа. Добуток двох натуральних чисел ціле натуральне число? Натуральне. Асоціативність множення натуральних чисел виконується? Виконується. Нейтральне відносно множення існує? Одиниця існує. А от обернених? Ні. Наприклад, для двійки оберненого немає. Для двійки обернена одна друга. Це число не натуральне. Да? Наприклад, якщо візьмемо там, ну хорошо, давайте, от, щоб була двійка, було обернене. Візьмемо куб, множину раціональних чисел відносно операції множення. Дивимось, замкненість виконується? Виконується. Добуток двох раціональних чисел, число раціональне. Асоціативність? Виконується. Існування нейтрального? Виконується. Четверте. Існування симетричного? Так, виконується. Всі говорять і говорять неправду. Чому? Тому що тут стоїть квантор загальності. Правильно. Подивіться туди, подивіться туди. Чому четверте не виконується? Бо нуль. Бо для елемента нуль у вас немає оберненого. Нуль немає оберненого. Це те, що проявляється у нас у правилі, що на нуль ділити не можна. Те, що ви в школі завчили, що на нуль ділити не можна, але це виявляється тому, що у вас для нуля немає оберненого. Немає такого елемента, який би при множенні на нуль давав би вам одиницю. Зрозуміло? Тому оце множина раціональних чисел відносно операції множення – це не група. Далі, от, ну, там в електронному конспекті є, ну, серед цих прикладів, що ще, наприклад, Z. Z4 відносно операції множення, також не група. Z4 відносно операції множення, також не група. Давайте подивимось, чому. Я намалюю ще раз табличку відносно множення. 0 зрисків, 1 зрисків, 2 зрисків, 3 зрисків. 0 зрисків, 1 зрисків, 2 зрисків, 3 зрисків. Наша таблиця при множенні на 0 у нас що ми отримуємо? 0, да? 0 зрисків, 1 зрисків, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Тут буде 1, 2, 3, 2, 3, тут буде 0, тут буде 2, тут буде 2, тут буде 1 зрисків. Дивіться, множина Z4 відносно операції множення групу не утворює. Чому? Замкненість відносно множення виконується, так? Асоціативність відносно множення там також буде виконуватись. Нейтральне відносно множення елемент, одиниця,
існує. Так? Нейтральне відносно множення елементу одиниця існує. А от з оберненим проблема. Чому? Ну, по-перше, перш за все, для нуля не існує обернення. Так? Чому? Тому що в рядку з нулем у вас немає одиниці. Так? Значить, але дивіться, фокус полягає в тому, що якщо ви тут просто заберете нуль, то ситуація не виправиться. Чому? Ну, якщо розглядати множину Z4 без нуля, відносно операції множення. Дивіться, я забрав нуль тут, забрав нуль тут. А, то тоді у вас що виходить? Ось 2 на 2, да? Замкненість тоді не виконується, да? Треба що зробити ще ось тут? Для того, щоб було групу, забрати ще і двійку. А тоді ви отримаєте 1 з рискою, 3 з рискою. І вони вже будуть утворювати групу. Так.